До Барбі, до цього рожевого світу, який збурхобив, ну, здається, всіх якось зачепив, бо багато якраз і мого віку зростали з тим, і головна мрія була отримати Барбі справжню, за неї потриматися. До речі, у мене така була, мені колись з Америки привезли, досі її пам'ятаю, я так пишалася, що в мене є саме оригінал цієї ляльки. І зрештою, коли вийшов цей голівудський фільм Барбі, то багато хто в світі пішов. До речі, багато людей здивувалося, що він став, він був, цей фільм з Марго Робі, він не зовсім дитячий, він якраз підіймає і такі доволі серйозні дорослі теми. І поки весь світ тут якраз глобалізується, розвивається, думає, приймає нові стандарти краси, позбувається гендерних стереотипів, на Росії це все сприймається, звісно, по-іншому. Там депутатка Російської Держдуми і член комітету з міжнародних справ, яка раніше відсиділа термін у США, Марія Бутіна виступила проти фільму «Барбі». Вона звинуватила картину в пропаганді ЛГБТ, ба більше, вона закликала прибрати ляльок «Барбі» з продажу в російських магазинах. Відео з висловлюванням Бутіна опублікували в телеграм-каналі Держдуми. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Геї, транси, жінки, які захопили світ у сенсі Барбі. Тобто ні про який союз. Можливо, чоловіка і жінки про кохання взагалі нічого немає. Це весь зміст. Наше з вами завдання – просувати свої образи. У нас є свої ляльки.